Дональд Трамп прибув до Ізраїлю. Літак президента США приземлився в аеропорту Бен-Гуріон у Тель-Авіві. Там його зустріли президент Ізраїлю Реувен Рівлін і прем'єр-міністр Бенямін Нетаньяху. Одразу по прибутті американський лідер заявив, що хотів би підтвердити непорушний зв'язок між Сполученими Штатами і Ізраїлем, а також закликав до миру в регіоні. У відповідь Нетаньяху запевнив, що Ізраїль готовий примиритися з усіма сусідами, включаючи палестинців. Після цього Дональд Трамп відвідав стіну Плачу. Вже завтра американський президент зустрінеться з палестинським лідером Махмудом Аббасом. Досі Трамп заявляв про готовність стати посередником у мирних перемовинах між Ізраїлем і Палестиною. Під час мого першого закордонного візиту у ранзі президента я ступив на цю давню і священну землю, щоб зміцнити нерозривний зв'язок між Сполученими Штатами Америки та державою Ізраїль. Ми маємо рідкісну нагоду принести безпеку і стабільність цьому регіону та його жителям, але ми можемо це зробити лише нарощуючи співпрацю. Іншого шляху немає.